22 вересня 1983 року, напевно, найчорніший день в історії нашого краю. Того дня в рейсовому автобусі Мукачево-Арданово живцем згоріло 29 людей. Біда назрівала давно, але про неї ніхто й не здогадувався. Працівники Іршавської меблевої фабрики руками перевозили легкозаймисті речовини, грубо порушуючи правила безпеки. Так було й того злощасного дня. Заправивши саморобні ємкості нітратним лаком, водій вирушив у дорогу. На крутому повороті ємкість злетіла і вмить почала плавати асфальт. Через фатальний збіг обставин арданівський автобус їхав позаду. Потрапивши на клейкий лак, що лавиною нісся згори, його стало заносити. Намагаючись виправити ситуацію, водій натиснув на газ. Від гарячого струменю вихлопних газів маса, яка текла асфальтом, загорілася. Очевидці стверджують, що відразу пішов їдкий чорний дим, а потім знявся стовп вогню. У центрі цього пекла опинилися люди. Я був в сусідньому селі, там це робили там хату і побачив дуже густий дим чорний. От, і там зібрався народ, дуже багатько народу, і побігли хто пічки, хто на машинах туди. От. Там вже потім розказували таке, ну, страшне там. Це ж там нітролак був, навірно, в цьому, от він зайнявся, от, і люди горіли прямо, і автобуси вискакували, і асфальт горів, що, і зразу прилипали, ну там страшне, що було. Полум'я високе таке йшло, що може третє, четверте село навіть чу, виділо такий дим великий, бо там не спастися не може було, люди виходили горівші, то не переказуємо. Перед очима все, то проходиться, все це видить, і не можна забити. 36 років прийшло, а то так, якби сьогодні. У вогняній пасті опинилося 38 людей. Серед них трирічний хлопчик, наймолодша жертва трагедії. Чотирьом особам вдалося вискочити неушкодженими. 11 не в змозі вибратись із автобуса, згоріли живцем. 23 забрали карети швидких, однак навіть до наступного дня дожити їм не вдалося. Було чути від лікарні страшні зойки, страшні жахливі крики, це ж були напівживі люди, які фактично мали до 90% обгорілого тіла. Це були вже люди, які чекали своєї смерті. На другий день я бачив, як вертольоти сідали на стадіон Доробратова село, які привозили запаси крові, які привозили для переливання, які привозили медикаменти цим погорілим. Пан Михайло розповідає, досі згадуючи той день, здригається від жаху. Адже всіх дітей, які загинули в палаючому автобусі, знав особисто. І донині пам'ятає їхні характери, вподобання та вміння. Я особливо пам'ятаю одного, така здібна була сестра спортивна, Аня Мартин. Такі спортивні, такі діти були, чесне слово. А особливо я пам'ятаю хлопчика Шанту Іванка. Я вічно, він дуже добре вчився, або мене вічно мучив якийсь його такий смутний погляд. Я через роки вже, як сталася трагедія, я думав, ну що то могло значити, що він такий все має сумний погляд. Що він, будучи шестикласником чи семикласником, він ніби відчував, що його в майбутньому чекає якась страшна трагедія. Пані Марія розповідає, дивом залишилася живою, адже рейсовим автобусом Мукачево-Арданово завжди їздила додому з роботи. Через, як вже потім виявилося, щасливий збіг обставин того фатального дня на роботу не вийшла. Та біда не обійшла стороною родину пані Марії. Трагедія забрала її молодшу сестру, 16-річну Ганну. Буквально декілька хвилин залишалося до відправки автобуса. Вона добігала десь, не знаю, як то мені вже розказували, що вона сиділа десь ззаді шофера, потім пересіла ще чуть-чуть далі. І після того, як це сталося, то навіть видно було, що як вони через силу викарабкувалися, тому що руки всі були обуглені, так усе обгорівши повністю, все, навіть зуби в неї обгорівши були. Як стало відомо, водій цистерни також просто став заручником ситуації, однак відповідальність за скоєне поніс. Суд призначив чоловіку 6 років позбавлення волі.
Ніякої відповідальності за те, що посаджено за автомобіль людину, яка до того не має допуску, він не мав категорії. Крім того, він заміняв свого товариша, який готувався до весілля і не купив шлюбного костюму. У радянських засобах масової інформації про найбільшу за всю історію Закарпаття автокатастрофу не було сказано ні слова. У той час про подібні трагедії просто не прийнято було говорити. Лише у 2003 році на місці трагедії було зведено пам'ятний знак, до якого кожного року приходять рідні та знайомі загиблих, щоб помолитися за їх світлу пам'ять.